Аукціон з продажу комунального підприємства готельного комплексу «Сміла» як єдиного майнового комплексу відбувся 8 лютого. Прийом пропозицій завершився о 16:15. Ці всі відомості є на платформі «Прозоро», де, власне, і відбувався аукціон. Він проходив методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій зі зниження стартової ціни. Тобто голландський аукціон – знижка 50% від стартової ціни першого аукціона. Замовником продажу готелю «Сміла» було управління економічного розвитку виконавчого комітету Смілянської міської ради. В протоколі розкриття зазначається два претенденти, що торгували закупівлю об'єкта. В результаті більшу суму запропонувало ТОВ «Іскра Транслогістик». Воно випередило у ставках ТОВ «Агрорось» лише на 70 тисяч гривень. В досьє зазначається, що ТОВ «Іскра Транслогістик» зареєстровано у Львові і має статутний капітал 10 тисяч гривень. Його основний вид діяльності – вантажний автомобільний транспорт. Факт продажу готелю «Сміла» підтвердив у прямому ефірі і міський голова Сергій Ананко. Я хотів би першим, можливо, озвучити, щоб не було потім якихось там розмов. У нас був виставлений на продаж готельний комплекс «Сміла» наш через аукціон. Вчора відбувся аукціон по готельному комплексу «Сміла». Відповідно, гроші, звичайно, ще не надійшли, але вчора відбулися торги, на яких проданий готельний комплекс «Сміла». Загальна вартість без ПДВ 5 070 000, плюс ПДВ 20%, це більше 6 мільйонів. Загальна вартість складе готельного комплексу «Сміла». Нагадаю, що перший поверх ще проданий в 2000-х роках, ще до нас, тому продавалися другий, третій, четвертий поверхи. Четвертий поверх взагалі знаходиться в аварійному незадовільному стані, другий, третій поверх жеврюють, скажімо так. Тому відбулися торги. Переможець торгів – львівська компанія. Ми не знаємо цих власників. Я думаю, що під час підписання договору ми вже познайомимося з цими власниками і дізнаємось про перспективи розвитку далі цього приміщення і що там в тому приміщенні буде відбуватися. Як на мене, то повинно бути відповідально підійти до цього приміщення, зроблена реконструкція, фасадна частина, тому що центральна частина міста у нас, скажімо так, в жахливому стані виглядає той готель. Ну, далі будемо працювати над цим питанням.